Привіт! Мене звати Свята, я ваша вчителька. Сьогодні ми будемо вчити пісеньку про дощик. Першу я вас навчу слова. Готові? Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, кап, кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, кап, кап. Тепер ми будемо разом співати. Готові? Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Дощик, дощик накрапає, дощин пісеньку співає. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. І це в нас така пісенька про дощик. До побачення!